4 сучасні апарати штучної вентиляції легень отримала міська лікарня номер 9. Саме таке обладнання у відділенні інтенсивної терапії використовували і раніше. Та з початком пандемії коронавірусу потреба в апаратах ШВЛ значно зросла. Респіраторна підтримка – це один з найважливіших моментів у лікуванні цієї групи хворих з тяжким перебігом COVID-19. І саме апарати такого рівня дозволяють нам найбільш фахово, найбільш якісно надавати цю допомогу. Вартість такого апарату більше 700 тисяч гривень. Про його можливості розповідає завідувач відділення. Обладнання такого класу дозволяє медикам налаштовувати його індивідуально для кожного пацієнта. Це як окремий метод лікування. Їх не можна розглядати як апарат для сугубо механічної вентиляції легенів. Це метод лікування, адже він має багато режимів, багато настроїв, що дає нам найбільш фізіологічно, найменш травматично надавати респіраторну підтримку пацієнтам у різних режимах. Директор лікарні зазначає, відділення інтенсивної терапії розраховано на 18 ліжок. Кількість апаратів ШВЛ повинна перевищувати кількість ліжок на 30%. В наличии в лечебном учреждении есть 9 таких аппаратов, еще 4 получили, еще должны получить 6. И, в общем-то, вопрос с ИВЛами будет полностью закрыт. И считаю, с моей точки зрения, это действительно те аппараты, которые дают нам возможность оказывать помощь в случае необходимости и больным с коронавирусом, и другим реанимационным больным. У міському департаменті охорони здоров'я кажуть, на боротьбу з коронавірусом з бюджету Запоріжжя виділили майже 100 мільйонів гривень. Зокрема, на придбання 25 апаратів ШВЛ для медзакладів міста. На медичне обладнання заплановано більше 30 мільйонів, а до медичного обладнання відносяться не тільки апарати ШВЛ, а також ультразвукові системи, слідкуюча апаратура, реанімаційне інше обладнання. Це те обладнання, яке в першу чергу допомагає своєчасно діагностувати проблеми у пацієнта і допомагати в лікуванні. Денис Кузнецов, Артем Герасимов, ТВ5.